В цьому відео я вас навчу, як підключити VS Code до Roblox Studio за допомогою плагіна Rowhow, як налаштувати форматування коду, а також як контролювати версії коду. А тепер давайте я розповім, чому писати код через VS Code набагато краще, аніж через Roblox Studio. Уявимо ситуацію, що у вас є якийсь такий ось код. Ну, давайте, я не знаю, додам ще такі ось відступи. Уявимо, що це грязний код. І ви хочете його почистити. Щоб його почистити, щоб він виглядав гарно, вам потрібно буде отак вручну проклікувати, прибирати оці всі відступи. І ви вже бачите, скільки часу це займає. Ну, декілька секунд. Може показати, що типу, небагато. Що там, декілька секунд і все, код гарний. Але тепер давайте я зроблю те ж саме в Visual Studio Code. І тепер я просто-напросто зберігаю файл. Все. 0 секунд, а тут декілька секунд витратив. Але я ще не показав саме найголовніше. Зараз у мене відкритий той же самий файл і там і тут. І тепер давайте я щось додам сюди, от print якийсь, зберігаю файл. І ця зміна переноситься в Roblox Studio. Ну і давайте почнемо це все налаштовувати. Так, для початку нам потрібна сама Roblox Studio. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Вам не прийдеться це все шукати. Так, тепер мені потрібно зайти в аккаунт. Готово. Тепер нам потрібно завантажити Visual Studio Code. Просто пишемо. Ну вам ж не треба писати, у вас і так всі посилання в описі. Ось тут Windows. Ну і тут нам пропонують запустити Visual Studio Code, тому давайте запустимо. Зразу тут налаштуємо багато чого, я думаю. Це все закриваємо, зразу переходимо в плагіни. І нам треба буде Rowhow. Завантажуємо. Потім Selin. А також Stylua. Тепер натискаємо Ctrl-Shift-P. Пишемо Rowhow. Ага, нам потрібно відкрити якусь папку. Ну давайте я от створю щось. Якусь папку. Хай буде тест, це буде наш проект. Це важливо, тут буде наша гра, файли нашої гри, код і таке інше. Так, копіюю оцей. Хоча тут копіювати не потрібно, просто файл, Open Folder. Так, я на робочому столі це створив, цю папку, вибираю її. Все, у нас вона відкрита тепер. Оце все знову ж таки закриваю. Натискаю Ctrl-Shift-P, пишу Rowhow меню. І тут натискаю Install Rowhow Now. Тепер нам потрібно буде завантажити інструменти для форматування коду. Отут буде, мабуть, дуже складно, дуже заплутано, але постарайтесь якось це зробити. Значить, завантажуємо мову програмування Rust. Ось я запустив те, що я тільки що завантажив. Пишу одиничку і Enter. Continue. Тут натискаємо Install. І от Start After Installation, я думаю, це можна прибрати. Тепер натискаємо Close, повертаємось до цього ж вікна, і тут знову пишемо одиницю і натискаємо Enter. Все, і коли ви в кінці побачите вже Press the Enter key to continue, ви просто натискаємо Enter, у нас закривається це вікно. Тепер нам потрібно відкрити термінал, просто пишемо CMD. І тут ми повинні написати cargo install foreman.
Тепер пишемо foreman list. Закриваємо це вікно. Тепер нам потрібно відкрити оцю штуку. Переходимо на диск. Тут користувачі. Шукаєте вашого користувача. В моєму випадку це оця ось штучка. І тут .forman і bin папка. Копіюємо шлях цієї папки і відкриваємо налаштування Windows I. Потім система, про систему, додаткові налаштування системи, змінні оточення, редагувати, створити і вставляємо сюди оцей шлях. Натискаємо ОК, оце закриваємо. Тепер переходимо до VS Code. Тут ми вже відкрили папку нашого проекту. І тут ми повинні створити foreman.toml. Так, і давайте я зараз ще вам розкажу деякі налаштування. Тут зліва знизу оця штучка, Settings. І тут треба написати mouse wheel і включити цю штуку. І тепер, коли ви зажмете Ctrl і будете колесом миші вверх-вниз, у вас буде змінюватись розмір тексту. Це дуже корисно. Значить, пишемо Tools, і знизу ми будемо вказувати інструменти, які нам потрібні. Інструменти в нашому випадку потрібні тільки для форматування коду. Так, інструменти це у нас Selene і Stylua. Пишемо, значить, Stylua. Ну, кстати, Selene, це не зовсім для форматування інструмент, але він теж потрібен. Stylua, GitHub. Так, нам потрібен Stylua саме від Джонні Морганза. Так, копіюємо отут в посиланні зверху ім'я автора і назву проекту. Stylua дорівнює GitHub дорівнює. Пишемо те, що ми скопіювали. І в другому, так скажемо, аргументі нам потрібно вказати версію. Версія у нас 0.20.0, але ви можете написати 0.0. Потім Selene. Робимо все так же само. Гуглим Selene GitHub. І нам потрібен Selene від Camp Фракена чи Camp Карена. Так, знову ж таки копіюємо ім'я автора і назву проекту. І робимо той же самий прикол для версії. Версія у нас 0.26.1. І я пишу просто 0.0. Зберігаю файл, відкриваю консоль. Це треба натискати Ctrl-J чи Ctrl-G. І тут пишемо foreman install. Так, у нас якась помилка, давайте я зараз перезапущу все ж таки VS Code. Пишу foreman install. О, тепер все запрацювало. Тепер створюємо файл selene.toml. Тут пишемо std дорівнює Roblox. І не забувайте зберігати файл. Тепер створюємо папку під назвою .vscode. В цій папці створюємо settings.json. І тут фігурні дужки, Lua. І тут default форматор. У нас буде johnny.morgans.stylua. І нам ще потрібно дописати format on paste true. Format on save true. Так, тепер нам потрібно буде створити основний файл. Це буде у нас, так скажемо, серце проекту. Створюємо default project JSON. Тут фігурні дужки і ім'я проекту. Тут your project name, я напишу test project. Потім у нас йде tree, це дерево. Так, tree, кстати, я не впевнений, що тут потрібно саме так писати. Я не пам'ятаю, чи так, чи не так. Ага, так.
Просто нам треба тут ще дописати клас name, але то вже таке. Так, і тут тепер треба описати найголовніші сервіси. А це Replicated First, Replicated Storage, Server Script Service, Server Storage, Starter Player, а от в Starter Player потрібно описати Starter Character Scripts і Starter Player Scripts. Так, тепер нам потрібна папка src, типа source. В цій папці ми створюємо те ж саме, що ми тільки що тут створили, це Replicated Storage, Replicated First, Storage, Server Script Service і так далі. Просто так перероблюємо. Ой, це не то. Так, тепер ми зробили той же самий прикол, тільки для папок. Так, і тут нам потрібно дописати source, дві крапки, фігурні дужки, і тут path, дві крапки, і нам потрібно вказати дорогу, так скажемо. Це у нас source slash replicated first. Так, і тепер я просто-напросто це копіюю для цього прикола. Копіюю тут Replicated Storage, вставляю. І так для кожного із цих інших приколів. Готово. Тепер нам потрібно буде запустити хост. Знову ж таки, Ctrl-Shift-P, Roho меню. Остання оця кнопка, натискаємо Enter. От я сюди навівся стрілочками. Enter. Так, у нас якась помилка. Ага, я тут десь неправильно щось написав. Ага, я тут трошки провтикав. Тут у нас вже Starter Player і так далі. І тут теж треба вписати Starter Player. Ось так. Давайте знову спробуємо. Все, Roho Server Listening. Тепер відкриваємо Roblox Studio, відкриваємо пусту карту. А я ще забув одне зробити. Давайте я зараз закрию цю карту. Знову ж таки Ctrl-Shift-P, Roho меню. І тут нам потрібно Install Roblox Studio Plugin. Натискаємо Enter. Так, не вийшло, тому що у нас сервер запущений. Давайте я його закрию. Так, знову це меню. Install Roblox Studio Plugin. Щось у нас знову не виходить. Давайте я закрию Roblox. Так, я закрив Roblox Studio, натиснув Install Roblox Studio Plugin і у нас все вийшло. Знову відкриваю Roblox Studio. Відкриваю пусту карту. Плагіни. Roho. Так, і тепер нам потрібно знову запустити хост. Так, знову ж таки меню. Остання кнопка Enter. Ми запустили хост, і тут ми просто до нього підключаємось. Connect, Accept, все, ми підключились. І тепер подивіться, я от підключився, і в самих головніших папках, про які я тут вписав, ось Replicated First, Storage і так далі, створились папки Source. Що вони роблять? По-перше, отут згадайте оцей файл, я його назвав серцем проекту. Тут я описав, що як буде знаходитись. От Replicated Server Script Service. Тут у нас Source, папка, і в цій папці будуть всі файли із цієї папки. А ця папка, вона ось тут. Давайте я спробую якісь файли створити, наприклад, test.server.luau. І тут якийсь print, наприклад. Зберігаю файл, дивлюсь, і ось у нас з'явився тест. Давайте я спробую тут щось написати ще, давайте от, наприклад, 6 принтів. І все, воно працює. Так, але тут, мабуть, треба вписувати не luau, а lua. Ось, тепер у нас оце кольорове. Так, але як створювати файли взагалі? Я от це не пояснив. Давайте от я, наприклад, зараз створю локальний
скрипт. От в Roblox Studio ви просто пишете local script і все, ви його створюєте. А от в Visual Studio Code тут же все по-іншому. Тут створюємо файл, ім'я файлу, наприклад, local script. Потім пишемо .local.lua. Все, ми створили тільки що локальний скрипт, він у нас знаходиться в Starter Player Scripts. Ось він тут. Тільки тут у мене якась проблема. Ага, тут треба не local, а client. Ось назва нашого файлу .client.lua. Дивимось, все, локальний код. Так, щоб створити серверний скрипт, нам потрібно зробити те ж саме, тільки замість клієнта написати сервер. Дивимось, знову все спрацювало. А щоб створити модульний скрипт, нам потрібно просто написати ім'я файлу .lua. Все. Давайте перевіримо, чи працює форматування. Знову пишу той же самий код. Відступи, зберігаю файл і все, воно форматується. Але це ще не все. Давайте я вам деякі параметри, точніше деякі налаштування розповім. І ще я завантажу плагін під назвою Roblox LSP. Він вам дозволить, ну коротше, просто вам буде легше писати код. Його всі мають. Відкриваємо налаштування, дозволити. Відкриваємо налаштування цього плагіну. От можете через цю штучку зробити. Extension Settings. І тут я рекомендую включити Enable on Type End. Оце End Auto Completion. Потім Autocomplete, ну коротше, Call Parentheses. І взагалі я рекомендую кожен цей параметр розглянути, перекласти у себе в голові взагалі. І включити те, що вам потрібно. Тому що прям все тут згадати я, мабуть, не зможу, але тут я не дуже багато змінював, якщо чесно. Тут є корисна штука Type Checking, можете глянути. Але ми ще не налаштували контроль версії коду. І навіщо воно взагалі треба? Воно треба для команд. Якщо ви працюєте в команді, якщо ви працюєте з кимось, це буде дуже корисним. Якщо у вас є якесь портфоліо, це теж буде корисно, тому що ви зможете показувати свій код іншим. Та й взагалі, якщо ви просто хочете погратися з цією штукою, я рекомендую її поставити. Тому зараз я вам покажу, як воно ставиться. Відкриваємо GitHub. У мене тут він не так відкритий, мені просто потрібно зайти в аккаунт. Так, я зайшов в аккаунт, і тепер нам потрібно створити репозиторій. Справа зверху є от плюсик, New Repository. Я створю приватний репозиторій під назвою, я не знаю, Test for Video. От дуже креативна назва. Натискаю Create Repository. І тут нам показують дуже багато страшних команд, але не прям всі ми будемо їх використовувати. Ось це ми використаємо, ось це, ось це і ось це. Деякі команди ви будете постійно використовувати. Значить, git init. Так, і ще перед цим, стоп. Ми забули завантажити програму git. Просто пишемо git install. Download for Windows. Так, запускаємо те, що ми тільки що завантажили, і тут просто тикаємо Next. Так, тут галочку прибираємо, Finish. Тепер заходимо в VS Code, відкриваємо консоль. Я не пам'ятаю, чи я... Ctrl-G. Так, я пояснював, як відкривається консоль. І тут пишемо git init. Так, виникла помилка, значить потрібно знову ж таки перезапустити VS Code. Так, git init. Чудово. Тепер нам потрібен git branch main і git remote add. Теж копіюємо, вставляємо, просто праву клавішу вище тикаємо і воно вставляється. Так, і тепер ми можемо зробити commit. Значить, давайте я вам поясню за ці страшні назви. Репозиторій це те ж саме, що канал на ютубі. Commit це те ж саме, що публікація. Значить, зараз ми опублікуємо код на наш репозиторій, на наш канал, так скажемо. Назва нашої публікації буде
Я не знаю, ну от там first commit у нас було, так що хай так і буде. От git commit, рисочка m, first commit. Enter. Але так, стоп, у нас якась помилка. Ага, нам потрібно додати оці всі штуки, що у нас тут є. Для цього пишемо git add, рисочка велика A. Так, і знову ж таки пишемо git commit, рисочка маленька m, і в лапках назва публікації. У нас буде first commit. Пишіть що завгодно взагалі тут. Натискаємо Enter. Ага, так, знову не вийшло. Нас просять все ж таки ввести свій емейл і ім'я. Значить, пишемо ось git config, дві рисочки global user.email і в лапках наш імейл. Імейл, я так розумію, від GitHub, від нашого аккаунта. Вписали. І тепер нам треба ще username. Name у нас хай буде meetup. Так, щось пішло в мене не по плану. Давайте я знову спробую зробити commit. О, вийшло. І тепер пишемо git push рисочка u origin main. Ми опублікували нашу першу публікацію. Ми можемо робити дуже багато публікацій і після цього просто їх запускати, ну, випускати на канал. Так, у нас тут просять залогінитись все ж таки. Давайте sign in with your browser. Все чудово пройшло. І все завантажилось. Повертаємось до нашого репозиторія. Оновлюємо сторінку. І як ми можемо побачити, у нас є перший, ну, типу, один коміт. Це наша публікація, ось first commit. І всі файли тепер збережені на GitHub. І от давайте я спробую зробити якусь зміну, наприклад, давайте хай у нас буде тут 3 от таких, ну хай 5 ось таких штук. І у нас зліва з'являється ось така лінія зелена. Я можу на неї клікнути і подивитись, що я додав сюди. Так, я от зберігаю файл, пишу git add, рисочка велика A. Після цього git commit, рисочка маленька m і в лапках second commit, наприклад. І потім знову ж таки git push u origin main. У нас все опублікувалось. Оновлюю сторінку. У нас тепер 2 коміта. І от дивіться, я тільки що змінив один файл. Всі файли були змінені хвилину тому. А ось цей файл, один єдиний, був змінений тільки що. От second commit, first commit. Так, дивимось тепер публікації. Second commit. Так, і нам тут пишуть, скільки рядків я додав і скільки видалив. І от що я додав. Ну і давайте останній прикол покажу. От це я видалю, наприклад, а ось це я заміню. Знову ж таки, все оце прописую. Це у нас буде третій коміт. Оновлюю сторінку. Третій коміт. І ось дивіться, один рядок я додав і 4 я видалив. Так, ось це я видалив. І у нас тільки ось цей рядок з'явився. І все. Так, ще у вас можуть бути якісь проблеми з синхронізацією, тому вам потрібно буде знову ж таки Ctrl-Shift-P, Row меню, остання кнопка, запускаємо, натиснувши Enter. І в Roblox Studio ми натискаємо знову Connect. І все. Ну, і на цьому все. Я вам показав, як налаштувати форматування коду, як контролювати версії коду. А також, саме найголовніше, плагін Rowhow. Ми підключили VS Code до Roblox Studio. Спонсуйте канал, підписуйтесь на канал, ставте лайки, не ставте дизлайки, тому що на що воно потрібно. Всім удачі з Roblox Studio та до нових зустрічей!